Чому це зведено докупи? І знову критика була, а не можна було зробити. Ну, окремо велике будівництво, окремо боротьба з ковідом. Будівництво доріг – це супер. Але життя і здоров'я людини – це найвищий пріоритет. І коли стоїть питання врятувати життя і здоров'я чи будувати дороги, я думаю, що треба рятувати життя і здоров'я. Більше того, не можна протиставляти дороги проти життя українців. Дороги повинні будуватися, менше красти, будуть гроші на дороги, на боротьбу з коронавірусом. Фонд коронавірусу використаний абсолютно неефективно. Ми бачимо звіт Рахункової палати. І 65 мільярдів гривень, ні одного апарату вентиляції легень не закуплено, не проведено всі необхідні заходи для того, щоб за ці місяці забезпечити засобами захисту медиків, встановити кисневі апарати, апарати вентиляції легень, закупити необхідне обладнання, підготувати койко-місця і так далі, так далі. Вернути, головне, підняти зарплати для медиків. Нічого цього зроблено не було. Тобто це абсолютно неефективне використання коштів і дуже зневажливе ставлення до життя українців. Тому що сьогодні, коли тисячі людей щодоби потрапляють у лікарні із короною, я вже не говорю за інші захворювання, бо ми всі говоримо корона, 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 а онкологія нікуди не ділась, гепатити нікуди не ділись, туберкульози, серцево-судинні захворювання і маса-маса інших захворювань. Не надасть допомогу, людина помре. І тому сьогодні те, що відбувається, це все на совісті влади, на їхній безвідповідальності і некомпетентності. Неправильно використовуються кошти, неефективно використовуються. І той бюджет, який вони проголосували, ну це просто, ну просто соромно за тих, хто натискав кнопки за цей бюджет.